Онкологічні захворювання, на жаль, вже багато років одна з найпоширеніших причин смерті серед українців. Не оминає страшна недуга й дітей. 15 лютого – Міжнародний день онкохворої дитини. Заходи та акції, які проводяться у цей день, мають одну мету – ще раз привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Спеціалісти підкреслюють, що часто причиною тяжких наслідків хвороби є несвоєчасна діагностика, адже на початкових стадіях вона протікає майже непомітно, безболісно та може маскуватися під симптомами іншого захворювання. Попри зростання кількості хворих, збільшується і кількість дітей, що одужали, адже в Україні доступні майже всі способи лікування раку. На 1 января 2018 года в областном канцер-регистре состоит на учете 491 ребенок в возрасте от 0 до 17 лет включительно, который когда-либо болел злокачественной опухолью, либо получает лечение сейчас. Первое – это примерно половину всех злокачественных новообразований у детей составляют гемобластозы, то есть лейкозы, другими словами говоря, опухоли кроветворной системы. Второе и третье место традиционно, опять же, на протяжении последних 10-15 лет делят злокачественные лимфомы – это опухоли, которые развиваются из лимфатических узлов, и опухоли центральной нервной системы, преимущественно опухоли головного мозга.